Вчора ввечері бойовики з великокаліберного кулемету обстріляли селище Новгородське. Снаряд потрапив в жилий будинок на вулиці Слов'янська. Згоріла літня кухня та сарай. Пожежу гасили більше 3 годин. Мешканці будинку – військові та жителі селища. Господиня будинку на камеру з журналістами спілкуватися відмовилася, прізвище не назвала. С мужем мы сидели в летней кухне, когда начался обстрел очень сильный. Непонятно откуда, все свистело, все громыхало. Потом слышим, уже шифер трещит. Выглянули, а здесь уже все пылает огнем. Это страшно, я давай набирать пожарную службу. Мне отвечают, что вызов приняли, но вопрос решается. Потом в течение этого времени я раза 4 звонила, мне сказали, мы не приедем. Рятувальники не приїхали, бо в них немає дозволу від штабу операції об'єднаних сил гасити пожежі в червоній зоні, де ще проживають 10 людей, каже новгородський селищний голова Микола Ленко. На сьогоднішній день вже більше місяця немає води в поселку централізовано. Якби хоча б була вода тут в домостроєнні в повному об'ємі, ми б могли це гораздо раніше локалізувати. Тому що кожен сусід біжав, у кого було полвідра в запасі, у кого була миска з водою, хто біжав з каструлею. Тобто всі намагалися допомогти всій вулиці. Благодаря військовим, які вилізли наверх, тушили кришу, відсікали пожар від дому, ми змогли спасти це домостроєння. Але не факт, що ми можемо це зробити в майбутньому. Вчора я був перебував на посту, прямо на позиції, вже збирався йти на роб. І цинічно почали обстрілювати іменно село. Не по нам, а і по селу. Вони з великокаліберного кулемета 12,7 утьос, у них тільки утьоси там є. Вони почали працювати чисто по селу. Нам по хаті прилетіло пару разів по сусідам. Вони чисто били по селу, навіть не по позиції. По позиції так, ПКМ був і стрілкотня, звичайно, 4-5 днів. Цю вулицю бойовики 6 липня обстріляли вже двічі. Це уламки від 120-ї міни, яка потрапила в цей будинок. За фактом поранення чоловіка, внаслідок обстрілу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Нагадаю, місцевий мешканець Новгородського отримав осколкове поранення на своєму подвір'ї. Обстріл стався в суботу близько 20:30. Наразі 77-річний чоловік перебуває в турецькій лікарні. Постраждалого було госпіталізовано до лікарні міста Торецьк. На місце події направлена слідчо-оперативна група, яка задокументувала наслідки обстрілу. І за даним фактом слідчими було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 258 «Терористичний акт Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.